Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі у випуску. Зруйновано та пошкоджено більш ніж 200 будинків з десяток навчальних та медичних закладів. Нікополь під шквальним вогнем ворога вже понад два тижні. Уламки Росії. Виставка з такою назвою відкрилася у Дніпрі. На ній майже 40 експонатів. Це залишки зброї, якою російська армія обстрілює мирні міста та села Дніпропетровщини. Шкіряні куртки, бандани, картаті сорочки та яскраві сукні. Для слухачів університету третього віку влаштували фотосесію в ретро-стилі. Про це та інше більш детально. Почули сирену прожогом в укриття. У Нікополі жителі миттєво реагують на сигнали тривоги, бо вибухи можуть пролунати будь-якої миті і будь-де. Окупанти вже понад два тижні практично щодня гатять по місту з РСЗВ з тимчасово окупованого енергодара. Обстрілюють житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Наразі в Нікополі зруйновано та пошкоджено зо 200 приватних будинків. Понівечено кілька десятків багатоповерхівок, 4 навчальні та 4 медзаклади. Але попри постійну небезпеку, місто живе і працює. Комунальники ліквідовують наслідки ворожих атак, жителі продовжують облаштовувати укриття. Функціонує місцевий ринок, а господині роблять закрутки на зиму. Про життя під снарядами окупантів і віру в перемогу України у наступному матеріалі. Приборкують полум'я, розбирають зруйновані обстрілами будинки, рятують з-під завалів людей. Отам перехвачуйтеся. Нікополь вже понад два тижні потерпає від щоденних обстрілів окупантів. Небезпека тут повсюди, адже до найближчої позиції рашистів лише 4 кілометри. Кожного дня в нас прильоти, то в місто, то в район, і за день прилітає скільки, що ми не успіваємо зразу розібрати. Проходять ДСНСники, проходить поліція, проходить розмінування, а потім ми приступаємо до своєї роботи. Армія агресора гатить по Нікополі з РСЗВ з території тимчасово окупованого енергодара. Тому в місті повітряна тривога лунає не лише через ракетну небезпеку, а й через вірогідні обстріли з градів. Місцеві правила засвоїли. Почули сирену одразу в укриття. Туалет, аптечка, обігрівачі. Це бомбосховище привели до ладу мешканці багатоповерхівки. Відколи окупанти почали постійно бити по місту, пані Марина спить тут щоночі. Нині тут таке тимчасове помешкання, щоб можна було присісти або прилягти, а взагалі це підвал, де ми зберігали запаси на зиму. Зараз так змінилося, да. Самому молодшому мешканцю нашого сховища 2 місяці було. Облаштовують укриття і в комунальних закладах Нікополя. Вони комфортні, функціональні, з двома виходами. І цілодобово відкриті для всіх, хто хоче перечекати сирену. Подекуди вона лунає у місті по 10 годин щодня. Як ви бачите, в цьому укритті може одночасно перебувати близько 100 осіб. Місцева влада була забезпечена вода, місце для відпочинку, система протипожежної сигналізації. У Нікополі зо 200 таких укриттів. Спочатку повномасштабного російського вторгнення люди та влада згуртувалися і разом перетворили старі підвали на безпечні місця. Але не лише цим зайняті місцеві. Попри обстріли, місто намагається жити нормальним життям. Комунальники латають дороги, відновлюють порвані комунікації, ремонтують потрощені ворожими снарядами будинки. Працює місцевий ринок. Беруть на консервацію, беруть веники на консервацію, укроп сухий. Хрен спроси на консервацію, ну, огурці, помідори беруть, люди консервують. Так що, да, люди щось собі заготовляють, 10. Від початку війни цілодобово працюють і правоохоронці. Кажуть, місцеві одразу згуртувались і прийшли запропонувати свою допомогу в охороні порядку. Початку введення комендантської години виявила така була кількість населення, велике населення, вони добровільно самоорганізувалися, прийшли в поліцію для допомоги поліцейським щодо комендантських патрулів. Тобто один поліцейський, з ним 3-4 цивільних, які патрулюють. У міськраді розповідають, перші масовані обстріли стали для людей жахіттям, і вони почали виїжджати. Місто залишали до 500 місцевих на день. Зараз ситуація потроху стабілізується. Проте рятувальники радять не нехтуватиме сигналами тривоги і запам'ятати кілька правил, якщо опинились під завалами. Зібратися і намагатися подати сигнал. І пам'ятайте, що при проведенні рятувальних робіт рятувальники кожні 10 хвилин переходять в режим повної тиші для того, щоб почути навіть найменші
звуки. Наразі в Нікополі пошкоджені 23 об'єкти інфраструктури, багато приватних будинків та багатоповерхівок. Але критична інфраструктура працює. Поступово відновлюють роботу обстріляні промислові підприємства. У лікарнях приймають пацієнтів, а бізнес знаходить можливості для наповнення бюджету. Повертаються додому й нікопольчани. Місто ми не кинемо, воно наше. Ми тут будинок свій збудували, ну як, собака в нас, вівчарка, ну як, ми собаку не кинемо, ну як. Це все своє, все рідне. Хотілося б миру. Кожного ранку молимося за мир. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Розтрощена та розбита – так відгребла друга армія світу в Україні. Тисячі одиниць російської техніки ніколи не поїдуть та не полетять. Подивитися на уламки російських ракет та безпілотників тепер можна у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. Там організували благодійну виставку під символічною назвою «Уламки Росії». На експозиції можна задонатити фонду «Повернись живим». Виставка до 5 серпня. Бачила металобрух трашистів і наша Анастасія Вільхова. Це уламок від снаряда. Це наконечник. Оце такий уламок летить в людину. У наших захисників, дітей, жінок. Тут можеш потримати. Бачиш, який важкий. Віктор сьогодні на виставці разом із 6-річним сином. Чоловік у минулому військовий, тому не з чуток знає, яка техніка приїхала вбивати українців. Він чує вибухи в Дніпрі, він чує вибухи, він повинен знати, куди сховатися в разі агресії і що це летить. Він повинен зрозуміти, що, якщо така ракета, що таке танк, що таке БТР, БМП. Гарматні постріли. З перших днів агресії Росії дитина грає у війну. І кого ти, яка хороша держава? Мертвої русські, так? Да? Тому йому виставка ця потрібна. На виставці – форма та шоломи окупантів, рештки кацапських орланів та точки У. Експонати передали військові та рятувальники. Є й уламки, які збирали самі автодорожники на шляхах Дніпропетровщини. На цій виставці ми зібрали уламки ракет. Уламки ракет, які залетіли на вільне небо Дніпропетровщини. Є залишки безпілотних літальних апаратів, якими пишається Росія. Але ж ми чого виставили? Щоб всі подивилися на ці «Орлани-10», на «Гранат-4». Якщо навіть подивитися на «Орлан-10», то там кришечка в баки, який заправляється горловина. Це вже мем став. Вона кришечка, вона з бутилки. Аби порівняти російський металобрухт та справжню зброю, на виставці експонуються і сучасні джавеліни. А як його ставити? Вхід на виставку – благодійний донат. Кошти підуть у фонд «Повернись живим». Потреби ростуть. Особливо потреби в літальних апаратах, тому що зараз іде велика війна артилерії, а артилерію, як ми знаємо, треба коректувати. І завдяки насиченню, тим, що фонд насичує наші Збройні Сили такими великими кількістю технічних засобів, як дрони, коптери, зараз закупили ПДХи та ПД-2 та літальні апарати «Лелека», ми, власне, тримаємося, ми виграємо в цій війні, тому що наша артилерія б'є точніше і знищує противника, живу силу противника та бронетехніку противника. На виставці можна придбати власний мерч обласної служби автомобільних доріг. Серед лотів – футболка, кепка, шопер та наліпки. Їх можна придбати за благодійний внесок. Відкритий теж долучився до доброчинності та придбав собі символічний мерч. Тепер і в моєму гардеробі є ось така футболка з красномовним напрямком для російських окупантів. Сподіваюсь, фарба на написі міцна і не зійде після прання. Тримаємо стрій, все буде Україна. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Благодійний світшот створив всесвітньо відомий дім моди «Баленсіага». Усі виручені кошти перерахують на відбудову України. На ковтині спереду – український прапор, на рукавах – по три зубу, ззаду – QR-код. При наведенні на нього відкриється сайт, де можна придбати светр. Купити можна вже за 200 євро, але доставка почне діяти з 26 серпня. Благодійний світшот – це колаборація «Баленсіаги» та проєкту «United 24», запущеного нашим урядом у травні для підтримки України.
України. До слова, в амбасадори United24 записався і креативний директор Баленсіаги Демна Гвасалія. Натолоку завітай, ЗСУ допомагай. У суботу, 30 липня, відбудеться Буктолока. 6 тисяч книжок, списаних у міських бібліотеках, виставлять на розпродаж. Усі зібрані кошти на потреби українських захисників. Підручники, наукова література, дитячі книжки, фантастика та жіночі романи. Вартість лотів від 10 до 50 гривень. Будуть і ексклюзивні екземпляри. Вони коштуватимуть дорожче. Буктолоку розділять на зони. У дитячій, крім книжок, організують майстер-класи та облаштують ігровий сектор. А ще для всіх охочих працюватиме відкритий мікрофон. Що таке відкритий мікрофон? Містяни можуть прийти, передати привіт і свої побажання Збройним силам України. Всі побажання будуть записуватися, і цей запис буде передано нашим воїнам, героям на фронт. Ми плануємо працювати до 16:00, це точно. Запрошуємо всіх містян 30 липня, ще раз наголошую, з 11 до 16:00 будуть працювати всі три зони книжкової толока. Естонія призупиняє видачу росіянам тимчасових віз на проживання чи навчання. Таке рішення ухвалив уряд республіки. Його також застосовуватимуть і до білорусів. А ще громадяни Росії та Білорусі не зможуть приїжджати до Естонії на сезонні роботи, якщо вони не мають довгострокової естонської візи. Раніше достатньо було будь-якої туристичної шенгенської. В естонському уряді зазначили, рішення ухвалили, щоб запобігти випадкам, коли росіяни для обходу санкцій, наприклад, клопотали про короткострокову шенгенську візу з метою туризму. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив, кількість вже виданих віз перевищує 50 тисяч. На його думку, потрібна їхня ревізія. Очільник МЗС Естонії наголосив, необхідно продовжувати безперервний тиск на Росію санкціями, якщо вони допоможуть покласти край російській агресії. Нагадаємо, з березня Естонія, а також Латвія, Литва та Чехія не видають туристичні візи росіянам. Це вирішить проблему відключень для майже 300 тисяч жителів Синельниківського та Павлоградського районів. Водоканал Дніпро-Західний Донбас передали із державної у власність територіальних громад області. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив голова облради Микола Лукашук. Він каже, за відповідний законопроєкт проголосували 260 народних обранців, а це означає, що тепер Дніпропетровська обласна рада зможе займатися реструктуризацією боргів підприємства, надавати фінансову підтримку, проводити модернізацію його потужностей. Попри війну, у Дніпрі продовжують ремонтувати дахи житлових будинків, промивають систему опалення, готуючись до зими, модернізують вуличне освітлення. Зокрема, нові світильники тепер і на одній із бульварних частин житлового масиву «Перемога». Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» встановили там оцинковані металеві опори та кронштейни. Протягли майже 1,5 кілометра кабельної мережі і змонтували майже 90 сучасних світлодіодних світильників. Загалом, з початку Великої війни фахівці «Міськсвітла» встановили понад 750 нових світильників та проклали майже 30 кілометрів нових мереж. Были много заявок от жителей, как непосредственно к нам на предприятие, так и к руководству города, то в прошлом году было решение принято выполнить здесь работы. Поскольку тут, в принципе, освещение отсутствовало, и находилась только буквально маленькая часть, 15 стоек стояла, и за в то время эксплуатация она уже вышла из строя и не работала. Было принято решение полностью выполнить здесь работы, и здесь будет в полном объеме освещение. А на житловому масиві Тополя-1 проводять технічний огляд ліфтів. Там працівники перевіряють кожну деталь, виконують такі роботи щоденно. Обслуговуючі компанії кажуть, окремо здійснюють планове обстеження і окремо реагують на заявки мешканців. Якщо у під'їзді зламався ліфт, у кабіні або зовні є контакти, за якими можна залишити заявку для бригади ремонтників. Заявки один окремо йдуть, а виконання технічного обслуговування ліфтів, воно йде обов'язкове згідно журналу. Дається розпорядження механіку, і він у нього виходить десь 3-4 ліфта на день з його дільниці, які він іде і обслуговує. Потім він приходить, розписується в журналі, і ми перевіряємо стан ліфту. Перевіряється, не відкручено щось десь. Немає лишніх люфтів і так далі, щоб ліфт працював правильно. Далі опускається механік в шахту і там уже перевіряє
мастило, що були змащені направляючі, чи немає люфтів у кабіни, у противовеса, в якому стані знаходяться троса. Ну, така от основна перевірка, технічний огляд щомісячний ліфта. Студенти-контрактники з тимчасово окупованих територій, які втратили можливість сплачувати за навчання, здобуватимуть освіту безкоштовно. Про це заявив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. За його словами, Кабмін вже ухвалив розпорядження, за яким вишам компенсують відповідні витрати з резервного фонду держбюджету. Наразі кількість таких студентів майже 14 тисяч. Окрім того, очільник відомства додав, студентів, що наразі є переселенцями, переводитимуть на бюджет, якщо з'являтимуться вільні місця. А на Дніпропетровщині вже понад 700 дітей-переселенців записали до першого класу. Загалом до шкіл зареєструвалися більше як 9 тисяч хлопців та дівчат з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької та Херсонської областей. Втім, це лише п'ята частина школярів, які переїхали до нас з гарячих точок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, для переселенців систему зарахування до навчальних закладів максимально спростили. Батькам чи опікунам до достатньо звернутися з заявою до найближчої школи та мати із собою посвідку про статус переселенця. Українська для сина. Родина переселенців з Лисичанська створила ютуб-канал для дітей. На ньому пізнавальні мультфільми та казки виключно українською мовою. Спочатку мультики створювали для сина, а потім вирішили завантажити в мережу. І вже за декілька тижнів попит на контент почав стрімко набирати обертів. Зараз на каналі вже понад 30 тисяч фоловерів. Більше про родину мультиплікаційників розкаже Дар'я Пшенична. Все життя російська була для них рідною. Родина Тученко з Лисичанська. У 2014-му місто вперше потрапило під окупацію проросійських найманців. На руках у сім'ї був місячний синочок. І саме тоді тученки вирішили, мовою ворога більше не заговорять ані вони, ані їхня дитина. Так і народилася ідея створити україномовний ютуб-канал. Наш канал створювався для нашого сина Максима через нестачу україномовного контенту. Наразі наша аудиторія саме дитячого каналу – це понад 30 тисяч підписників. Тому можна сказати, що цей канал для них, для людей, які хочуть дивитися український контент, і для батьків, які хочуть виховувати своїх дітей українською мовою. Канал «Хмаринка». Назва похідна від прізвища родини – Тученко. Туча з російської – Хмара. Сергій – енергетик, Альона – економістка. Навичок у створенні анімаційних відеороликів подружжя немало. Однак мало інше – нестримне бажання популяризувати рідну мову. На жаль, на той час україномовних мультфільмів було небагато. Тому ми вирішили зробити щось своє. Створили анімацію, побачили, що Максиму вона сподобалась. І вирішили з чоловіком викласти дану анімацію на YouTube. Я писала сценарій, озвучувала текст, підбирала малюнки, а Сергій робив анімацію, збирав все докупи. Родинні мультфільми пізнавальні. Про тварин, транспорт, географію та космос. Зараз на каналі Тученків понад сотня корисних мультиків. Тематику відео нам надає Максим. Тобто теми, які йому цікаві по мірі його розвитку, на такі теми ми робили мультфільми. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок від глядачів. Частіше за все це схвальні відгуки. Але на початку, коли ми тільки створили канал, переважна частина відгуків була позитивних, але була і критика. Критика переважно була спрямована на те, що десь неправильна вимова, десь неправильно вжите українське слово. Але це спонукало нас вчитися і вдосконалюватись. Допомагає у створенні мультиків і 9-річний Максим. Спочатку я відео дивився і не приймав участі у створенні мультфільмів. Потім, коли я трішки підріс, я став озвучувати тільки цих відео початок та кінець. А коли я ще підріс, вже є такі відео на каналі, там, де я озвучував їх повністю. Сьогодні Лисичанськ знову окупований російськими військами. Родина Тученків навесні евакуювалася до Хмельницького і там продовжує монтувати мультики. Останні присвятили подіям в Україні. Острів Зміїний відчув, що і його дракон хоче отруїти та перетворити на зомбі. І ті сміливці, українські воїни,
котрі його стережуть, його не врятують. Після переїзду до Хмельницького в нас самих можливості створювати відео вже немає, бо в нас немає обладнання. Тому доводиться все частіше звертатися до волонтерів, фрилансерів. Родина анімаційників каже, має амбітні плани. Канал і надалі ширитиме патріотичний контент та популяризуватиме державну мову, аби більше дітей та їхніх батьків надихалися українською. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». 4 тижні і володієш солов'їною. В Україні стартує 4-й курс проєкту «Єдині». Кожен учасник зможе за 28 днів підтримки покращити українську та подолати мовний бар'єр. Організатор проєкту «Ініціатива навчай українською» за підтримки Уповноваженого із захисту державної мови. Новий курс стартує 1 серпня. 4-й етап проєкту присвятили 31-й річниці Незалежності України. На учасників чекатимуть щоденні завдання та навчальні матеріали, вебінари та онлайн-лекції, розмовні клуби. Урізноманітнили курс і новинками, аудіоматеріалами для кращого засвоєння знань та френдлі-чатами для спілкування українською у вузькому колі. Долучитися до єдиних може кожен з будь-якої точки світу. Участь безкоштовна. Зареєструватися можна в Google формі. Більше інформації на сторінці у Facebook «Навчай українською». Про Україну англійською. Мінкульт запустив інстаграм-сторінку «Авангардна історія України». Там розповідатимуть про тисячолітню історію нашої країни. «Авангардна історія» триватиме 2 місяці. Також на найбільших площах європейських міст встановлять інтерактивні інсталяції. Міністр культури Олександр Ткаченко пояснив, завдяки цьому проєкту хочуть укріпити позиції України як повноцінного члена Європейського Союзу. Політика, магія і майбутнє – усе це поєдналося в новій книзі «Стокгольм» українського письменника Валентина Поспєлова. У книзі поєднані 4 жанри – роман, фантастика, трилер та антиутопія. 18 місяців роботи і майже 600 сторінок побачили світ. Окрему увагу письменник приділив обкладинці, адже читач спочатку оцінює зовнішній вигляд видання. Автор перетворив книгу у справжнє кіно, що транслюється в уяві читача. «Стокгольм» – перша книга з майбутньої трилогії північних міст, яку запланував Валентин Поспєлов. Презентація 30 липня о 18:00 за адресою Січеславська набережна, 15А. Сама ж історія обертається навколо захоплення релігійною сектою офісної новобудови в центрі Києва і журналістки Мирослави, яка намагається розслідувати цю справу і повернутися до професії. Якщо люди прочитають цю книгу і побачать, до чого призводять певні дії, вони якось інакше будуть на них дивитися, і разом ми підемо в якийсь трохи інший напрям нашого майбутнього. Повернутись у молодість. У Дніпрі для слухачів університету третього віку влаштували фотосесію в ретро-стилі. Чоловіки і жінки вбрались в образи своєї юності. Шкіряні куртки, бандани, картаті сорочки, яскраві сукні та позували перед камерою. Все це зазнімкували і до Дня молоді, що відзначатиметься цьогоріч 12 серпня, створять колаж зі світлин. На фотосесію з присмаком ностальжі завітала і знімальна група «Відкритого». А трошечки локоть туди. Ні, да, о! Ця пара, як і інші, відчуває себе точно, як у 80-х. Сповнені сил та енергії, запалом та бажанням прагнути до нового. На тілі татуювання, навкруги цікаві локації для фотосесії, а на обличчі усмішка, попри війну. Дуже ми переживаємо, звісно, за всіх, і за дітей наших, і за внуків. Ну, духом не падаємо. Таке у нас покоління вже. Дуже гарні емоції, тут така у нас локація. Я, чесно говоря, тут вперше на таких мероприятиях. Ну, дуже мені подобається тут, така хороша компанія. Є й мотозона, і романтична локація, і місцина у стилі ретро-дискотеки. Знімкують поважну молодь і як та грає в класики, та надуває переливчасті бульбашки. Галина Іванівна вбралась у форму черлідерки. Ділиться, завдяки фотосесії змогла зупинити час і хоч на мить повернутись в молодість.
В нашем возрасте, в нашем положении сейчас очень тяжело, депрессивный у нас очень этот самый. И оце дякувати університету нас підтримують. От сьогодні, наприклад, зробили фотосесію, дякувати їм, ну, ретро, якби згадка про нашу молодість, як ми були в 70-х, 80-х роках. І тепер оце нам як глоток воздуха, оце воно нам потрібно. Фотосесією організатори хотіли акцентувати – залишатись молодим та активним можна навіть з виходом на пенсію. Намагаємося урізноманітнювати і дозвілля, і хобі наших слухачів. Так, хочемо підняти трошечки дух, зменшити оцей рівень стресу, зменшити саме їхні якісь нервові перенавантаження. Тому гадаємо, що саме такі заходи яскраві, цікаві, вони піднімуть настрій не тільки нашим учасникам, а й містянам, котрі гуляють та побачаться. Світлини, зроблені на ретро-фотосесії, презентують на виставці «Просто небо до Дня молоді» 12 серпня. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Легкоатлетка із Дніпра Ярослава Магучих претендує на нагороду «Fair Play». Наша стрибунка разом із іншим українцем Андрієм Проценком з Херсона увійшли до переліку кандидатів за підсумками Чемпіонату світу 2022, який проходив в Америці. Там атлети завоювали відповідно срібло та бронзу. Загалом до списку включили 5 історій спортсменів, які найбільше відповідають правилам. Переможця обиратимуть шляхом голосування. Врахують голоси журі та вболівальників. Аби підтримати свого фаворита, треба зробити ретвіт запису за його участі. Результати оголосять на церемонії вручення нагород у Монако вже наприкінці 2022-го. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Тримаємо стрій, ми – мужня країна Україна.